Наш гість, економічний оглядач Андріан Фітьо. Радий вітати вас в нашій студії. Доброго вечора. Пане Андріане, кому сьогодні належить українська земля і кому вона буде належати далі? Вона належить громадянам України, державі і є комунальної власності. Але якщо мораторій завершиться, ми про це почули в сюжеті, то що далі нам чекати? Дивіться, є мораторій. Мораторій є на що? На продаж земель сільськогосподарського призначення. Це є приблизно десь 42 мільйони гектарів. І, власне, оця земля, там йшлося в сюжеті про це, вона може бути там, тобто вона не може бути продана. На що мораторія? Що вона не може бути продана і не може бути предметом застави. А це є серйозна перешкода, серйозне стримування розвитку технологій в сільському господарстві. Тобто, якщо землю можна було б продавати, так, то ми б мали якийсь розвиток економіки зовсім інший. Так, і, власне, ведеться дискусія, за якою схемою, власне, продавати землю. Є кілька законопроєктів, і тому, власне, є мораторій, тому що чітко не визначено, що ж робити. Тобто, є вже алгоритм. Продавати, напевно, теж питання. Так, там йде питання про те, що все-таки продавати в межах своєї держави громадянам України не більше 200 гектарів. І, власне, з відтермінуванням права перепродажу. Є ще інші варіанти, те, що, наприклад, через 5 років право набуття землі можуть набувати іноземні громадяни, але це все перспективні законопроекти. Пане Андріане, зараз пропоную нашим режисерам вивести на екран графіку щодо розподілу української землі і разом з вами спробуємо прокоментувати те, що побачимо. Отож, так виглядає та графіка. Таким є розподіл української землі. З того, що ви бачите, що можете нам сказати? Ну, так ми і бачимо тут, що є 42 мільйони гектарів. З них 17 мільйонів – це, власне, в короткостроковій оренді. Власне, з чого і стосується цей закон. Так, 2 мільйони – це приблизно городи, то, що ми бачили в сюжеті, городи, сади, які обробляються українці. Та, українці, але мається на увазі, обробляють на присадибних ділянках, так, і 23 мільйони – це є в довгостроковій оренді. Тобто, закон стосується, власне, тих 17 мільйонів. Що воно дає? Зараз приблизно вартість оренди гектару коштує 50 доларів. Це ми в рік маємо 850 мільйонів, мають доходів наші доларів, наші… Держбюджет, так? Ні, це наші українці, які здають в оренду. Так? Що дає ринок земель, яку ми вводимо? Значить, є такі прогнози, що з тих 17 2 мільйони буде зразу продано, але зросте оренда з 50 до 100, і в результаті доходи українців зростуть два рази. Пане Андріане, питання ключові, бо вони турбують українців, про них говорять українські політики. Якщо вільні землі, якими нині не користується ніхто, вони просто десь там пустують, ми будемо продавати, то відповідно економіка від цього буде розвиватися. Тому що там можуть якісь там підприємства зводити і так далі. Дивіться, суть не в продажі, а суть можливості робити, здійснювати операції з землею. Наприклад, якщо земля стає товаром, ми можемо, не обов'язково вона буде продаватися. Не так багато землі буде продано реально. Вона і далі буде десь приблизно відсотків 70 залишатися в оренді. Але якщо я набуваю власність землю, то я вже можу, дивіться, як сьогодні побудовано сільське господарство. Ті, хто бере в оренду, вони хочуть отримати швидкий прибуток. І сіють однорічники, зернові, сіють кукурудзу і так далі. Ті культури, які виснажують, наприклад, землю і дають швидку віддачу, але не садять садів. Так, не вирощують ще якісь там, наприклад, виноградників. На довгий термін. Так, пане Андріане, зараз пропоную також режисерам вивести на екран ще одну графіку. Вона стосується співвідношення доходів від землі з того, що бачимо на екрані. Що можемо нашим глядачам, і, зокрема, ви мені, як економічний оглядач, пояснити? Дуже просто. Дивіться, от зараз оце червоний графік, так, оце червоний стовпчик, він характеризує от 15 на 85. Це є Україна сьогоднішня. Тобто орендар, той, що здає, він отримує 15% від того, що він може отримати від доходу. А ми бачимо, Європа там 50 на 50. Тобто зараз ми маємо перейти до моделі, коли дохід від оренди, наприклад, зростає вартість. Ці з оренди і дохіди до оренди зростає до 35%. А для цього треба скасувати мораторій, і для цього треба прийняти законопроект. Саме так, ми докапіталізовуємо землю, у нас зростає вартість гектара землі, і відповідно зростає вартість оренди землі. Тобто від цього виграють прості пересічні громадяни.
Дякую вам за розмову. Дякую за те, що роз'яснили нам простими словами, як воно є і як воно мало би бути. Андрій Анфітьо, економічний оглядач, наш гість сьогодні. Ми говорили про земельну реформу, про те, якою українська земля є нині і що на ній можна заробляти.